Книга «Дії святих апостолів», деякон Пилип знаходиться в самарійських містах. Він там творить чуда і знамена. І ось ангел Господній, звертаючись до Пилипа, говорить, щоб він пішов на дорогу, яка веде з Єрусалиму до Гази, де він зустріне особливого чоловіка, який читатиме книгу пророка Ісаї і розповість йому там про Ісуса Христа. Послухаємо цю історію. А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Устань! Та на південь іди на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона». І вставши, пішов він. І ось муж етіопський, скопець, вельможа Кандаки, цариці етіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитись, вертався. І, сидячи на повозі своїм, читав пророка Ісаїю. А дух до Пилипа промовив: «Підійди та й пристань до цього повозу». Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаїю, та й спитав: «Чи розумієш, що ти читаєш?» А той відказав: «Як же можу, як ніхто не напутить мене?» І впросив він Пилипа піднятись та сісти з ним. А словописання, що його він читав, було це: «Як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкрив своїх уст, у приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається?» Відізвався ж скопець до Пилипа і сказав: «Благаю тебе, це про кого говорить пророк? Чи про себе, чи про іншого кого?» А Пилип відкрив уста свої і, зачавши від цього писання, благовістив про Ісуса йому. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води. І озвався скопець: «Ось вода, що мені заважає хреститись?» А Пилип відказав: «Якщо віруєш із повного серця свого, то можна». А той відповів і сказав: «Я вірую, що Ісус Христос – то Син Божий». І звелів, щоб повіз спинився. І обидва, Пилип та скопець, увійшли до води і охрестив він його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, і скопець вже більше не бачив його, і він їхав, радіючи шляхом своїм. А Пилип опинився в Азоті і, переходячи, звіщав Євангелію всім містам, аж поки прийшов у Кесарію.